В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Члени комісії з питань техногенної безпеки вирішили, хто має прибирати мертву рибу з пляжів Миколаєва. Зібраних бичків утилізують на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Комісія техногенно-екологічної безпеки міста прийняла рішення, що прибирати з берега річки море риби буде комунальне підприємство «Парки», говорить Олександр Гарисименя, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення. Сьогодні зранку комунальне підприємство «Парки» приступило до збирання цієї риби. Зараз її зібрали. Члени комісії вирішили утилізувати море риби на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин» шляхом спалювання у крематорії. Також було дано доручення комунальному підприємству, яке обслуговує даний пляж, щоб вони провели прибирання даної території від загиблої риби і направили її до Центру захисту тварин, так як там є єдиний в місті Миколаєві крематорій для утилізації трупів цієї риби. 15 серпня близько 11:30 до офісу комунального підприємства «Центр захисту тварин» надіслали лист звернення від комунального підприємства «Парки» на дозвіл утилізації мору риби у крематорії комунального підприємства. Зараз мої працівники проводять підготовчий етап, тобто готують договір. Так, у нас з ними не було ніяких взаємних справ. Готується проект договора. Договір буде підписуватися, в робочому режимі, і надалі будемо співпрацювати. Тобто наше підприємство готове надати цю послугу комунальному підприємству «Парки». Якщо море риби в місті повториться, то рятувальникам пляжу «Стрілка» повідомлено, що вони мають терміново попередити працівників Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області. Про ситуацію говорить начальник Миколаївського управління Держпродспоживслужби в Миколаївській області В'ячеслав Бродовський. Щоб ми могли відібрати проби риби для того, щоб дізнатися, чому йде мор. Нагадаємо, що 13 серпня в акваторії річки Південний Буг в районі міського пляжу «Стрілка» стався мор риби. Комісія у складі працівників Державного агентства рибного господарства, ветеринарної служби, Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Миколаївській області виїхали на місце події. Обстежили ділянку площею 105 квадратних метрів. Виявили 1740 особин загиблого бичка розміром від 5 до 15 сантиметрів. Також фахівцями було відібрано проби води для аналізу. Результати мають бути відомі 17 серпня. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Поліцейські підрозділу превентивної діяльності реалізували рейд серед громадян похилого віку Центрального та Інгульського районів міста. Правоохоронці розповідали про те, як не стати жертвою шахрайських дій та інших правопорушень. Звернули увагу слухачів на випадки телефонного шахрайства, спроби заволодіти реквізитами банківських карток, проведення псевдогрошової реформи, випадки вчинення крадіжок особистого майна у транспорті або торгівельних закладах. Останнім часом почастішали випадки вчинення протиправних дій відносно осіб похилого віку. Правопорушників навіть не зупиняє той факт, що вчинення таких правопорушень є обтяжуючою обставиною при виборі міри покарання правопорушникові. Найчастіше відносно осіб похилого віку вчиняються такі злочини, як крадіжки особистого майна, шахрайські дії, а також вуличні злочини – це пограбування та розбої. Що стосується вуличних злочинів, то тут слід пам'ятати, що, як правило, злочини вчиняються у темний період доби, тому, повертаючись додому, пізно обов'язково йдіть освітленою вулицею і необхідно уникати неосвітлених місць. Бажано попросити когось з рідних, щоб вас зустріли. У Миколаєві в Заводському районі фінішує 10-й ювілейний екопроект «Міські квіти. Літо-2018». В цьому році у ньому беруть участь 230 конкурсантів. В конкурсі 6 номінацій – квіти на балконі, підприємство «Сад», квіти біля будинку, квіти біля школи та «Мій квітучий дитячий садок». Змагаються приватні підприємства, організації, жителі приватного сектору, школи і дитячі садочки. Це не просто конкурс, це навіть вже щось набагато більше. Тому що конкурс існує вже протягом 10 років. У ньому змагалася велика кількість людей. За цей час у конкурсі брали участь понад 900 містян. Для того, аби це можна було показати іншим, для того, аби ці квіти радували не тільки свого господаря, а й городян наших. Мета – повернути все ж таки колишню красу нашому місту. 53-річна Ірина Павлова 4 роки поспіль посідала перші місця у номінації «Квіти на балконі». Говорить, цього року обрала одразу дві номінації. Я приймаю участь вже
п'ятий рік. До цього я просто полюбляла квіточки. І номінація в мене «Квіти на балконі» та «Квіти біля будинку». Я це роблю не заради перемоги, а заради того, що мене це радують, і мені дуже хочеться, щоб і інших радувало. Люди йдуть, люди радуються, оце добре. Посмішка, кожна посмішка – це плюс. Наступний учасник – колектив дитячого садочку номер 123 «Синичка». Сьомий рік беруть участь у конкурсі. Розповідають, за час участі заклад змінився. Ми нещодавно готувалися до 70-річчя дошкільного закладу. В травні відзначали 70-й випускний бал садочку. І в архівах знаходили фото і відеозйомку, що було, які були галявини, які були квітники, що майже нічого не було. Декілька дерев, на вулиці зовсім нічого не було. Смітник був, скажімо так, чесно. То зараз є на що подивитися, з чим порівняти, чим помилувати очі свої. І кожен ранок, хто приходить мимо, все це заливається водою, звісно, все благоухає, і запах свіжості, зелені завжди радує очі всіх. В першу чергу це для дітей, для навколишнього, і всі мешканці мікрорайону завжди з задоволенням проходять і приходять до нас. Кожного року ми показуємо, що у нас з'явилася нова, яка ідея. Даже були випадки, коли люди з вулиці нам пропонували, що можна зробити. І зараз ми в цьому році почали формувати кусти на вже рослинні композиції. Участь беруть і приватні підприємства. Ірина Риндіна вперше змагається у цьому конкурсі. Говорить, минулого року не вдалося, адже невідомі знищили клумби, а квіти вкрали. З власної ініціативи так в нас було бажання зробити куточок нашого місця роботи дуже привабливим. І саме цим ми вже декілька років займаємося. Плани були дуже грандіозні, був зроблений ландшафтний план, як розсаджувати рослини, але люди наші не дуже чемні, і сталося так, що коли були висаджені рослини, ті, які були заплановані, вони зникали з завідною регулярністю. Ми не встигали їх поновлювати. Ну і на сьогоднішній час вже виходимо з того, що не дуже цікавить тих крадіїв, які не давали нам зробити те, як ми хотіли б. Але потроху ми добиваємося нарешті стану, коли деякі рослини таки закріпилися. Разом з маленькими підприємствами змагається і завод. На його території розташована алея ялинок, фруктовий сад, виноградник, зелені газони. Перед кожним цехом – клумба з трояндами. Ми одні з тих підприємств в Заводському районі. Ми одні з тих підприємств в Заводському районі, котрі дійсно намагаються, незважаючи ні на які труднощі, котрі у нас є, а це пісок, щебінь, це, скажімо, такі пильні матеріали для виробництва. Ми багато-багато років намагаємося показати місту, що навіть на заводах нашого профілю можна розводити квітки, доглядати за трояндами, садити блакитні ялини. Це прикрашає наше життя. Переможців оголосять 7 вересня. На них чекають пам'ятні подарунки та нагороди. А для тих, котрі не виберуть жодного місця, підготували ексклюзивні номінації. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Зустрінемось усі студії вже о 19:00. До зустрічі і гарного вам вечора.